Скажіть, будь ласка, чи є якісь документи, що робить тут ця техніка? Є, так? Дев'ять поверхів. А є у вас рішення сесії? Дев'ять поверхів будинок, будь ласка. Це рішення сесії, яке суперечить. Ага, це на основі рішення сесії? Генплан у вас є, так? Добре. По генплану все гарно. А це ж ну, хорошо, шановні тернополяни, от мені людина надала державний акт на цю землю. Але справа в тому, що це користувач управління Міністерства внутрішніх справ. Звичайно, нашим правоохоронцям потрібно житло. І ми тільки за те, щоб їм надавали житло. Але, шановні, треба дійсно не на території садочка. Подивіться, який поверховий. Наші правоохоронці заслуговують на те. І всі люди сьогодні повинні отримати...